Привіт, друзі! Вас колись карали? Мене так! У нас з Крісом були неприємності, бо... І ми досі не знайшли його зубні протези. Даю 100%, що це ніколи не повториться. Нам заборонили гуляти на 3 місяці. Було жахливо. Проте, уявіть собі, як це сидіти в кімнаті 70 років? Хіба ж це не жахливо? Так от, на такий термін ізраїльтяни були вигнані до Вавилону. Їх вигнали з дому, бо вони не послухалися Бога. Коли ми не слухаємось, завжди будуть наслідки. Але також завжди є і надія. Просто подивіться сьогоднішній супервірш. Єремія 29:11. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь. Думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». Іноді все, що ми накоїли, випливає на поверхні, нам стає соромно, зле та безнадійно. Проте цей вірш нагадує нам, що Бог звільнить нас. Ізраїльтян було вигнано на 70 років. Можна сказати, що їх покарали на цілих 70 років. Нічого собі! Оце так наслідки. Це дуже довгий час. Проте, по завершенню цього часу, Бог обіцяв звільнити їх. І хоча він знав, що вони неслухняні, він все одно був поруч з ними, любив їх та обіцяв повернути додому. У нього завжди є план. Хіба це не заспокоює? Дякую Господу, що він із нами, навіть коли ми дуже помиляємось. Щоб дізнатися більше про ізраїльтян у вигнанні, завантажте додаток суперкнига і почніть читати сьогодні ж. Також там є ігри та повні серії суперкниги. Лайкніть та підпишіться. До зустрічі!